Вибори реально нормальні, прості, без ніяких таких крепких нарушень, але в загальності, кваліфікація яка не може бути. Значить, тому що, допустимо, от Половецький я приїжджав, так як сказано було, депутатам, який йшов по Половецькому, урни заховані, сама комісія поїхала з двома партіями, з трьома, нікого не повідомили. Значить, повинні бути різні партії, троє людей від різних партій на цих, я вважаю, що об'їздах, які їздять по жіночках. Що ті люди старші можуть знати? Показали, підписали і дали. Ну, в загальності так. А тут по коженці, люди десь зробили свій вибор. От. Ну, і мене інтересує, допустимо, тут вулиця Заводська, щоб, допустимо, якщо є комісія, пересчитати голоса. І мої Сашкові, більш нічого. Я думаю. А чого саме ця дільниця вас цікавить? Тому що на тій дільниці на школі, коли зробили мої люди провірку, значить, знайшли 15-16 голосів моїх. Тобто були відкинути в сторону Сашка. Я до нього не маю нічого, молодий парень, хай керує. Ну, ми будемо допомагати, придивлятись, щоб воно було все рівно, ніхто нікуди не. Ну, і в загальності для села тут багато є роботи, багато. Тут об'їхати територію за 4 роки, якщо вони працювали, тут роботи реально не видно. Скільки ваших людей зайшло вже поза попередніми такими прикидками? Я думаю, що 4-5 депутатів моїх зайде сюди, все те, що ми будемо, придивлятися, розглядатися, Якщо будуть слухати нас, то ми претензій ніяких не маємо. Якщо воно буде созасовано, щоб ніяких не було фірм, які тендери, мендери, ми будемо дивитися це всі. Тобто ви ще не знаєте, чи ви будете в одній коаліції з новообраним головою? Я не проти, все одно треба соєднятися. Якщо ми підемо в різні сторони, у нас не буде ні роботи, нічого. А так треба соєднятися, по-людськи. Я думаю, що ми спрацюємося, життя покаже. Своїх людей чи особисту кандидатуру будете подавати на виконком? Звісно, я буду подаватися на виконком, сюди. Вже як комісія буде вся создана, ми тоді, я думаю, буде проголосування і так далі. Порядки так, як в законі, повинно бути. Щоб... І в Скригалівці, і в Дмитрівці, і в Малополовецькому, і в усіх населених пунктах Кожанського ОТГ будуть обирати ще старост. Старост будуть обирати на сесії. Чи є у вас кандидатури по кожному з населених пунктів? То ми будемо говорити вже потім. Ми сьогодні, тільки люди ночами не спали, я не можу нікому ще задати питання. Ну, розумієте, хай роблять підчоти, зачоти. І ми тоді сядемо, будемо говорити всі. Може, предложення є у Володимира, когось своїх. Ну, і ми будемо своїх показувати. Де-то всі не може бути всі голові до одної партії. Тому що буде нерівність і буде один одному подзвонив, ти дай мені той, дай той. Щоб воно було все рівномірно. Ну і тепер не можу ще не запитати. От вже кампанія завершилася, в принципі, переможець відомий. Там навіть якщо будуть якісь перерахунки, я думаю, що скажете, що вони суттєво вже не змінять? Суттєво, але ми побачимо справедливість, побачимо ці комісії, які, допустимо, одна партія має в Половецькому, вся, допустимо, Майсак, тут вся Володимира команда, у всіх комісіях невозможно, тут до того вони готувалися, вони підібрали штат, з якими вони попрацювали, як вестись, як робити, де черкнути, де записати. Тут от мене інтересує, допустимо, якщо ми зробили в школі ревізію, ми знайшли 15-16 голосів, а ми знайдемо тут ще проходив людина, яка пройшла АТО, може його голоса десь лежать на когось. Тобто треба знайти істину. То я до чого це все веду? Ви перед вибором, одна з таких програмових засад, яка мені найбільше запам'яталася, не лише мені, що в разі, якщо ви стаєте головою Кожанської ТГ, одним з перших питань це буде питання поставлене про інвентаризацію земель, майна і так далі. Обов'язково. Оскільки вас не вибрали і вас не буде більшості швидше за все, ви від цього питання все одно, я так розумію, не полишаєте? Ні, я від цього питання не зупинюся, тому що є сім'ї, п'ятеро, шестеро дітей, допустимо, в селі, вони не мають города. А всі працівники, які сьогодні в селищній раді, які до того робили, вони мають по 5, по 10 городів. Є земля, ми знаємо вже, де є, яка здається, де хто гроші отримує, 50 на 50 чи 100 на 100, ми не знаємо цього, але ми підіймемо кадастрові номера. І люди, які не платили за землі, за інші предприятия, чи ставки, чи так далі, ми будемо цим всім займатися. Є органи, є все, будуть писатися бумаги офіційні. Якщо воно чесно, що бояться?
Тут над тим не треба. Чим повинні справедливо всі люди жити. Не один царувати, а другий. Люди йдуть, допустимо, на хліб купити, ну, а дехто може щось інше. Ну, я вважаю, що справедливо вже знати, що у нас буде на Україні. І ще не можу не запитати, як ви вважаєте, в чому була помилка вашої особистої виборчої кампанії, що все-таки, ну, напевно, не той результат, який ви очікували, ви отримали? Я вам скажу, що дивіться, значить, вони готувались год. Значить, Володимир, значить, брав вже, вони коли сотворились, значить, ці, допустимо, ОТГ чи так далі. Вони готувались, людей, вони їздили в Закарпаття, де то вже зговор був. Зміть, вже якщо людина керівник пообіщав, то їм вже тягне за собою людей там. Ну, братів, кумів, сватів, значить, ну. Тут був зговор, значить, і вони вже, Володя йшов від партії Зеленського, від нашої партії, в Києві, допустимо, сьогодні є. Ну, допустимо, він був, інша людина була. Ну, мене позвали, кажуть, щоб я возглавив. Ну, я думаю, що за період мого, коли я зайшов сюди, допустимо, балотуватися, ну, і багато роботи зроблено. Ви, я думаю, знаєте, що амбулаторії, допустимо, Половецька відкритий, медпункт, дороги пороблені. Я Зубарське кладбище зробив. Я ж особи не заберу, це людське. Це там похоронені чиїсь брати, батьки, діти. Тобто я зробив, що я міг. У мене багато планів було. Ну, собрали ми комісію, допустимо, власну, вже амбулаторія працює, яка не працювала з весни. Я підняв вопрос, якщо вона не буде працювати до зими, то весною впадуть ціни, піде сирость. Ну, був там голова адміністрації, ну, Фасівської. Волков, Которий і своєї, значить, так, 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 що це ми визволені. Я підняв вопрос. Підняти тут багато є вопросів. Клуб з весни, наскільки мені питання, значить, доповідали, що були користі використані, значить, але перед виборами за неділю такі вікна поставились. Там не оброблені ще, ми були на вибори, були ми, видно, де двері поставлені, не оброблені, не покрашені. Тобто є тут багато, значить, і обов'язково інтеризацію треба робити. Інтеризація в цьому ОТГ, допустимо, як сьогодні вже буде, значить, у Кожанському. В селищній раді не робилися років 10 інтеризація. Ми не знаємо, що на кому чиститься, що списали, що куди оцінили. Ну, є тут багато роботи. Але чому ви вважаєте, що от в Скригалівці, в Дмитрівці відрив між першим місцем і другим місцем, тобто між Сашком і вами, 4-5 разів становить, а, наприклад, по цій же Кожанці 12 разів? Я вам скажу, всі вчителі, садики, все-все, вони були на фінансуванні селищної ради. І то справку дати, то якомусь ще комусь щось дати. Тобто, ну, спещено вже тут є. І вони сказали, за свого, значить, як мені бабушка казала, приходили дівчата за школи, сказали, тільки за свого, наше нам чужий. Ми побачимо. Ну, бачимо, що є зараз на сьогоднішній період. Вони працювали 4 роки, вони ділили бюджет. Вони деякі ділянки сесіями повирішували, їх треба перевіряти. Допустимо, є нас сахзавод, яким не займається. Люди скоро задихнуться. Значить, я подимав цей вопрос. Ну, мені сказали, що ми поки тут хазяїва, значить, ну, якщо ще той завод поробить, люди будуть діти, так далі. Садик рядом. Садик знаходиться десь метрів 300-400 від заводу. Це є проблемне питання. Кислотність. Нема фільтрації в заводі. Йде вода і всяким примісом вода. Вода зелена і синя вже на ставку. Це ніхто не піднімає питання, воно нікому не потрібне. Тобто, тут є цікаві питання. Ну, ви ж піднімете їх вже, на першому засіданні. Я їх подиму, і повірте мені, що, значить, ну, якщо всі чесні і хорошо, то буде хорошо. Хтось, то хай відповідає за свої питання. Допустимо, в мене нема тут, я був на кладбищі, значить, яке знаходиться центральне, куча перегною лежить, могили. Я грейдером підгорнув ще, коли працював, сказав, у вас і скрадена, в самому кладбищі лежить. А як же ж йдуть батьки, діти до батьків? До прадідів. Ну, це позор села, я вважаю. Ну, навіть Тетяна Засуха Володимира, якщо б під'їхала подивитися на те кладбище, то я вважаю, що вона би тут дехто б не проголосував вже. Угу. То, що по селі, допустимо, ще бордюр може десь підкраситься, ну, то там, це кладбище, це йдуть люди, свято. Ну, я вважаю, що я сам на Западний Гріст Тернопільщини, значить, якби в нас на кладбищі такий непорядок був, то голова сільської ради брала тачку і їхала б сама. Якщо не може скерувати, должен керівник бути.